перед другою серією заїздів провели так звані заїзди чайників. Близько 20 любителів на спортбайках кубатурують до лідера позмагалися у трьох класах. На короткій картинговій трасі гонщики змогли відчути дух справжньої трекової боротьби без зайвого ризику. І хоча лише одна пряма давала можливість переключитися на другу передачу літрового мотоциклу, радощів від перемоги та суперництва було вдосталь. Это гонка любительская, собирает всех любителей покататься, не по городу, а покататься в свое удовольствие, безопасно, не подвигая жизни свои и других людей, получить кучу удовольствий, причем все это безопасно, в дружеской атмосфере, никакого экстрима, можно сказать, кроме как в собственной голове нет. Надо снять шляпу перед местными организаторами компании «Ардамото Хонда», которая действительно работает с этим движением, привлекает ребят в спорт, забирают с улицы, где опасно ездить. И они имеют возможность в условиях трека совершенствовать свое мастерство. Это основной плюс этих гонок. И пусть они процветают, и чтобы такого было побольше. Благо, картодромов в Украине хватает. Если бы такие очаги спорта были как можно больше присутствовали в разных регионах, то спорт бы у нас развивался гораздо быстрее и лучше. У другому заїзді юніорів одразу ж за лідером Микитою Калініним в перший поворот увійшов Владислав Гарбарук. Разом із Антоном Стрикачовим у боротьбі вони затиснули Семена Неруша, і він опинився на четвертій позиції. Молодого гонщика це аж ніяк не засмутило, і він продовжив боротьбу. Це спорт, все нормально. Тут всі зажимають, так що це нормально. Калінін впевнено тримався першим, і хоча Гарбарук доволі близько під'їжджав до нього, шансів на випередження Микита не давав. Крім цього, обгону заважали і суто технічні проблеми. Ізначально я во второму заїзді змог хорошо вирвати старт і вирватися на друге місце. Але далі, з-за зношеності переднього колеса, я не змог їхати за Калініним Микитою і його приотпустив. Першу частину заїзду Стрикачов стабільно їхав на третій позиції, часом наближаючись до Гарбарука. А ось боротьба за четверту позицію поступово розпалювалася. Недитячі пристрасті у юніорському класі. Вже троє гонщиків зазнали падінь. Не обійшлося і без сутичок. В одному з поворотів п'ятого кола Костя Свіріпа впритул наблизився до Семена Неруша, але вже в наступному, під час спроби обгону, Кирило Грачов не впорався із байком та впав. Свіріпа, який їхав слідом, теж опинився на землі. Гонщики стали піднімати мотоцикли, але Грачов почав відверто заважати спробам Свіріпи повернутися у гонку. Звісно, грали якісь емоції, тобто поки ребят потрібно вчити, вот, ми там старші повинні з ними працювати для того, щоб впредь ці ситуації не повторялись, тому що якщо не буде безпечної їзди, вони повинні розуміти, що нормальної кар'єри у них не буде. Травми – це завжди ризик закінчити раніше часу. Пообщаемся в кругу родительском. Ребят, естественно, будем, как говорится, замиривать, потому что эта ситуация не должна повторяться и не должна ни в коем случае иметь развитие по нарастающей. Поэтому я думаю, что будем надеяться, что это на этом все и закончится, на этих неприятных ситуациях, которые больше не будут повторяться. Згодом Свіріпа таки завів мотоцикл, а ось Грачову це не вдалося, і він попрямував до закритого парку. Майже одразу після інциденту Антон Стрикачов несподівано падає і залишає гонку. Отже, третім стає Семен Неруш. Свіріпа, який за час сутички пропустив два кола, кинувся наздоганяти суперників. На 12-му колі він помиляється та, догнавши заднє колесо Влада Полякова, не втримує мотоцикл та знов падає, заставивши знервувати і вболівальників, і батьків. На трасі з'являється швидка та заїзд зупиняють. Попри серйозність падіння, гонщик відбувся лише синцями та забоями. Через те, що спортсмени проїхали більше половини дистанції, до заїзд не призначали. Отже, підсумки гонки підвели за тим розкладом, що був на момент її зупинки. Микита Калінін знов впевнено переміг. За ним фінішували Гарбарук та Неруш.
За підсумками двох заїздів, перше місце у Микити Калініна, друге за Семеном Нерушем, третє у Владислава Гарбарука. Старта я уехал не очень хорошо, как бы потом старался ехать стабильно, ехал, потом увидел то, что Антон упал, ну и я сумел прорваться на призовое место, ну и как бы встать на подиум. Гонка я довольно хорошо удивлен, что я так с пятого места смог перескочить на второе, но все же хотелось бы в первом заезде лучше проехать. Ну, очень приятно. Я думаю, всем приятно быть первым. Інтрига другого заїзду Опена – реванш, який прагнув взяти Костя Пісарєв. Йому, як одному з провідних українських кільцевиків, кортіло випередити двох кросменів-лідерів – 15-річного Владислава Білого та досвідченого Валерія Доценка. Втім, останні двоє успішно реалізували свої стартові позиції. Доценко захопив лідерство, а Білий їхав за ним. На третє місце пробився Ілля Михальчик, але вже наприкінці першого кола Пісарєв зміг його випередити. Надалі ж він продовжував переслідувати Білого та за кілька кіл обійшов його у повороті. Кросмен лідирує, кільцовики не відстають. На другу позицію другого заїзду прорвався Костянтин Пісарєв. З кожним колом боротьба лише загострювалася. Ключова подія в гонці сталася на 12-му колі. Доценко випереджав Пісарєва вже майже на 14 секунд, коли в одному з поворотів припустився помилки та впав. Втім, Валерій швидко встиг повернутися у гонку та кинувся наздоганяти Костянтина. Але буквально за два кола в тому самому повороті знов зіткнення і падіння. Мотоспорт завжди присутствує фактор неожиданості, і такий сюрприз преподнес неприємний для себе і там дав шанс другим спортсменам Валерію Доценко. Тобто з його опитом і з тим, що він вже їхав там вез полкруга своїм преслідувателям, ну це досадне недорозуміння, яке, я думаю, він сам зараз не зможе об'яснити, що вже відбувалося. Після несподіваного сходу Валерія Доценка боротьба за перше та друге місце суттєво загострилася. Ця ситуація дозволила Білому миттєво скоротити майже двохвилинний гандікап та вступити в боротьбу з Пісарєвим вже за перше місце. Згодом в повороті перед прямою Влад атакує Костю по зовнішньому радіусу та захоплює лідерство. За півкола Пісарєв нарешті повертає собі першу позицію. А наприкінці 15-го кола на прямій Сергій Сидоров атакує Білого і на кілька секунд виходить на друге місце. Уже було поінтересніше, да, немножко доработали все-таки свинку, як я і говорив. І поборолись даже там за пол, зайняв третє місце, поборолся за второе місце. Було інтересно. Этот заезд уже був веселее. Протягом наступних п'яти кіл Влад Білий неодноразово наближається до Пісарєва та на передостанньому колі обходить його і фінішує першим. Пісарєв другий, Сидоров третій. В кінці гонки у мене вже почалися проблеми по передньому колесу, в лівих поворотах почало сносити, і я збросив темп, і мене обогнали. І під кінець мені там, правда, чуть-чуть намішали кругові ребята, які не вступали одразу дорогу. Но под конец я на него очень близко накатился, и я очень жаждал этой победы и смог его обогнать. То есть, считаю, был очень рад этому, и гонка прошла на ура, я считаю, для меня. Після фінішу триразовий чемпіон України з шосейно-кільцевих перегонів відзначив наполегливість та рівень підготовки суперника. Ну, дело в тому, що він, мабуть, не перший і не другий раз, як я сів на мотоцикл. Тобто у нього було час підготуватися, ощутить мотоцикл, як він себе веде, всі його повадки, як би довести техніку. Тобто будемо боротися в дальнейшому. Ну, молодець, желаю тільки удачі в дальнейшому. За результатами двох заїздів перше місце на подіумі за Владиславом Білим, друге у Костянтина Пісарєва, третім став Валерій Доценко. В командному заліку перше місце виборола київська команда РСР Мото Іпон. Другими теж стали кияни СП Мото Сузукі, третє місце за командою ФМС Донецької області «Пілот». Другий етап чемпіонату України з супермото приймає картингова траса автодрому «Чайка» у Києві. Кількість заявлених пілотів в обох класах є більшою, отже боротьба обіцяє бути ще цікавішою. Все має йти поетапно. Тому я думаю, що наступний раз в Києві ви побачите більш зрелищне шоу. Хоча і тут було теж дуже весело.
встигли. Щойно завершився останній заїзд, як на трасу пішла злива. Втім, гонку можна цілком вважати такою, що вдалася. Отже, зустрінемося на наступних етапах чемпіонату України з супермото.